презентація присвячена темі імерсивних технологій у наданні науковій комунікації нового виміру. За великим рахунком, ні для кого не є секретом те, що на сьогоднішній день наодинці автономно отримати наукові результати практично нереально. То ми говоримо про, по-перше, певне натхнення, яке ми отримуємо в процесі наукової комунікації. І тут інколи ти навіть не знаєш, з якого саме боку це натхнення може з'явитися. Тобто можеш брати участь в якомусь заході, в якомусь форумі, який, можливо, напряму аж так не стосується твого предмету дослідження, але тим не менше якісь речі можуть на якийсь новий напрям, на якісь нові ідеї. І з іншого боку, ми говоримо про те, що дуже багато досліджень зараз здійснюється в проєктах, здійснюється командами. І ці команди часто навіть не є в одному якомусь, в одній якійсь установі, або там закладі вищої освіти, або в академічній установі. А вони можуть бути взагалі от розкидані, учасники цих команд можуть взагалі бути розкидані. І, скажімо, оця глобалізація наукової діяльності, вона ще, скажімо, до ковіду, до цієї пандемії, вже актуалізувала питання налагодження нових можливостей для ефективної наукової комунікації. А пандемія, скажімо, все це лише загострила. І тому мені здається, що саме дослідження, вивчення можливостей використання в науковій комунікації імерсивних технологій сьогодні є надзвичайно актуальним, є на часі. Перше, я б хотіла акцентувати трошки, окреслити поняття, якими я оперуватиму. По-перше, буду говорити про віртуальну реальність, яка передбачає повне замінення у, кажучи, нереальний насправді цифровий світ. Трошки про доповнену реальність, яка передбачає перебування людини в реальному просторі, вона орієнтується, що вона в реальному просторі, але це на цей реальний простір накладається додатково із цифрового середовища за допомогою спеціальних застосунків. І міксована реальність, яка по суті є поєднанням віртуальної реальності і доповненої реальності, яка дає змогу людині, яка перебуває в реальному просторі, взаємодіяти із віртуальними об'єктами. Тепер до питання. Слід сказати, що станом на 19-й рік базі за ключовими словами Virtual Reality, Augmented Reality, Reality, ми відповідно мали таку ситуацію. Як ми бачимо, якщо враховувати світовий масштаб, то взагалі то кількість не така велика. Тобто це достатньо перспективний напрям, який ще вивчається, тобто він одночасно і впроваджується, і вивчається. І тому, якщо українські дослідники матимуть змогу долучитися до цієї технології, то в певних галузях ми можемо одразу виходити на такий дуже хороший. Коли говоримо про ці технології, в першу чергу, говоримо про їх застосування в тих галузях, які, скажімо, в яких проводити дослідження в реальних умовах, достатньо складно. По-перше, це йдеться про якісь надмалі об'єкти, як клітини або там якісь амінокислоти і так далі, щось зовсім-зовсім маленьке. Або коли говоримо про дуже великі об'єкти, як от космічні об'єкти, які ми не можемо вмістити в реальну якусь лабораторію. І говоримо про якісь дослідження, пов'язані, можливо, з небезпекою. В першу чергу тут
є поле для застосування тих технологій. Проте не лише. Хоча, ну, знов таки, будь-яка візуалізація інформації, а особливо, якщо ми маємо можливість, сприяє прискореному сприйняттю цієї інформації. Отже, за, наприклад, розрахунками науковців Міс Медіа Лабораторі Математико-технологічного інституту було виявлено, що з технологією доповненої реальності покращується втричі запам'ятовування певної інформації. Тобто навіть на сприйняття на когнітивні здібності використання цих технологій має позитивний такий вплив. От. Ну і як я вже сказала, для окремих галузей просто використання не зовсім панацеї, але реально спрощує проведення цілого ряду якихось, ну от в даному випадку просто бачимо, як можна спільно використовувати, і можна використовувати, перше я буду говорити про реальний простір. Коли команда науковців перебуває в реальному просторі, вони спілкуються один з одним, але при цьому вони можуть взаємодіяти з віртуальним об'єктом. І тут от я хотіла звернути увагу на програмне рішення Z-Space, розробники, розробленим в Сполучених Штатах, де власне от комбінують елементи доповненої реальності, віртуальної реальності для того, щоб можна було також взаємодіяти в реальному просторі з віртуальним об'єктом. Ми бачимо саме власне апаратне це програмне обладнання дисплеєм, і до нього додаються спеціальні окуляри, і за допомогою тих окулярів і стилусу, власне, можна, скажімо, можна взаємодіяти з об'єктами, які набувають 3D-виміру. От таким, наприклад, чином, за допомогою цього стилуса, за допомогою цих окулярів. Перевага тут, перевага тут полягає в тому, що можна, по-перше, скажімо, можна просто самому рухатися, то почуватися достатньо вільно. По-друге, перевага в тому, що в цей дисплей змонтовані спеціальні датчики, які відстежують рух людини і адаптують зображення під цей рух для того, щоб саме зображення залишалося достатньо якісним. Це можливість повернути сам об'єкт, який досліджується, тобто можна його оглянути, роздивитися в такій гарній якості. От. І при цьому можна взаємодіяти із своїми колегами. Тобто от така програма, це програмне забезпечення, вони дають взаємодіяти з цими віртуальними об'єктами, і це там доходить до певних висновків. От. Слід сказати, що взагалі, оскільки в багатьох галузях, різних галузях, зокрема там біології, медицині, є певні якісь свої завдання, свої задачі, то розробники у співпраці з науковцями розробляють спеціальні застосунки, спеціальні програми, призначені для вирішення оцих певних завдань. Зокрема, одним із таких застосунків є інв'юер, який дає змогу зануритися в клітину. Це, власне, для біологів. І якісь речі просто побачити в клітині із середини, що спрощує знов таки сприйняття і знімає певні питання. Я тут вже не буду говорити. І є інші приклади. Наприклад, це розроблений застосунок Confocal VR, який використовує віртуальну реальність для візуалізації зображень із конфокальних мікроскопів. І знов-таки дає змогу побачити деталі будови клітини. Інша подібна програма – це, наприклад, Chimera X,
знов-таки інструмент молекулярної візуалізації білків і інших якихось структур. І тут я б хотіла підкреслити, що оці програми є безкоштовними для некомерційних організацій. Тобто для досліджень це може бути безкоштовно. От, при цьому, що для науковців цей елемент колаборації, проведені надзвичайно зараз важливо, то розробники планують на перспективу взаємодіяти спільно от в цьому віртуальному середовищі. Тобто, скажімо, вже не один науковець, не один дослідник, а декілька дослідників зможуть одночасно перебувати в такому середовищі, взаємодіяти між собою також із цим віртуальним оточенням. І в такий спосіб можливо доповнювати ідеї один одного і мати більш ефективно. Прикладом такої взаємодії, такої наукової комунікації, яка вже відбулася, є проєкт, скажімо так, реалізований проєкт наукової бібліотеки університету Оклахоми, в якій раніше була створена лабораторія віртуальної реальності ОВАЛ, Oklahoma Virtual Academic Laboratory, і ця платформа підтримує такий віртуальний клас-портал, в межах якого, власне, можливе спільне занурення у віртуальне середовище і взаємодія в ньому, і вирішення там певного якогось. Зокрема, значить, у 2017 році співробітниками цього університету був реалізований проєкт із дослідження печерного комплексу Аризони. Розташовані власне на приватній ділянці. І просто так, скажімо, команді дослідників туди приїхати і там, що ця команда, скажімо, розподілена між собою, не між собою, а в просторі. От це, не просто. І вони вирішили створити отаку візуалізацію, віртуальне середовище. Був отриманий дозвіл власника. Території був отриманий дозвіл на роботу фотографа в цій печері, було зроблено більше 100 якісних фотографій, які потім були завантажені. На основі цих фото була відтворена печера, в якій могли вже в віртуальному середовищі могли працювати дослідники. За сеанс, за одне перебування таке спільно працювали 15 людей, які одночасно перебували в різних місцях, і це були люди з різних установ. Тут на слайді, який зараз перед вами, тут я намагаюся мишкою зараз показати, такі сфери, це, власне, учасники. Тут вони виглядають в вигляді просто спрощеному. І зліва ми бачимо панелі, це панелі управління, власне, інструментарієм, і за допомогою цих панелей можна було там додати освітлення, наприклад, наблизити до себе якісь зображення. Що вони робили? Вони досліджували на сцені малюнки, які були знайдені в цьому печерному комплексі. Тобто програма була створена спеціально для вирішення конкретного завдання. І у підсумку виявилася достатньо ефективною. Крім того, також в цьому ж університеті на цій самій платформі, мається на увазі в лабораторії віртуальної реальності на платформі, також досліджувалися такі спільні пальні. Тобто напрями ще раз досліджень можуть бути різні.
Може бути історія, може бути археологія, може бути медицина, може бути біологія, абсолютно різне. Тому йдеться лише про відправленість до організації. Ну і враховуючи те, що потреба в умовах пандемії от таких платформах лише зростає, то розробники програмного забезпечення для віртуальної доповненої міксованої реальності, власне, йдеться про гарнітури, про там, окуляри, про шоломи, оці контролери і так далі. Вони стали розробляти платформи для отримали назву віртуальна, тобто це віртуальні серед, де там прості люди можуть між собою діяти. І по суті, от така взаємодія буде максимально наближена до реальних умов. От так, як вийшлося тільки що, що от вебінари – це добре, але краще було б зустрітися якось так, то от, власне, віртуальна реальність ну, максимально наближує до реальних умов таке спілкування. Ну і перша програма, про яку, перша платформа, про яку я б хотіла сказати, і не впевнена, що дасться сказати мені це відео, бо, знаєте, один раз тут реально краще побачити, ніж багато разів. Значить, перша платформа, про яку я б хотіла сказати, це мій. Власне, от вона так і називається, тобто це платформа для зустрічей. От, значить, ця платформа була розроблена вона була розроблена, заснована у 2016 році в Копенгагені компанією MeetingVR. От, і це одна перших в світі таких платформ, які були створені, і є першою такою соціальною платформою віртуальної реальності в Данії. От, це програмне забезпечення сумісне з гарнітурами. В першу чергу говоримо про найкращі гарнітури. От, і для сумісне, звісно, із там, гарнітурами місцевих виробників. І, ну, скажімо, кількість учасників такого мітингу може, ну, зустрічі, може варіюватися. Залежно, скажімо, ну, і взагалі потенціал, одразу я скажу, от, наперед забігаючи, оскільки платформи різні, але підходи приблизно однакові. Якщо ми беремо тестовий доступ, або якщо ми беремо вільний доступ, а багато розробників зараз дають такий вільний доступ, то тут функціонал буде трошки обмежений. Якщо ми будемо щось сплачувати, то залежно від того тарифу, який ми обираємо, що дає змогу зробити? Ну, по-перше, ми можемо створити аватари. Знову-таки, забираючи наперед, так не просто зробити, зазвичай однакові. Ми робимо створити, яке програма пропонує нам підтвердити свій аватар, він буде вважати схожим на нас. От, і ми можемо зустрітися потім з такими ж, от, як ми, учасниками у певному середовищі. Середовище також може бути різним, залежно від того, що нам подобається, залежно від тих завдань, які ми ставимо. Середовище може бути різним. Крім того, ми можемо використовувати певний інструмент, тобто наше віртуальне середовище ми можемо використовувати як дошку. Ми можемо розміщувати там певну інформацію. Тому ми в даному випадку на скріншоті бачимо просто, що за допомогою, ну, так, як ручки, да, ми можемо... Пані Тетяно. Я дуже перепрошую, у вас не гортаються слайди, ви не відкрили повний перегляд. А в мене воно все повне, чудово. Зараз я спробую ще раз зробити, а зараз ні? Зараз щось видно чи ні? Зараз видно слайди, як ви рухаєте, але не в повному вигляді. Я планую, що...
в неповному. Добре, гаразд, гаразд. Да? Ну, зараз видно, да, цей мітинг ВС? Видно, да, ви вручну гортали мишкою, було добре. Ага. Отак от видно. Так. О, ну чудово. Значить, оце от, ну, власне, оточення, саме середовище, воно може бути різним, це може бути навіть лісова галявина або гори якісь і так далі. Значить, і тут от те, що ми можемо робити. Тобто ми можемо створювати в цій віртуальній реальності певний контент, ми можемо завантажувати в цей віртуальний простір вже готовий контент і таким чином ділитися ним. І що характерно, після нашої сесії цей контент може зберігатися. Тобто ми можемо повернутися потім туди і, ну, подивитися, можливо, щось згадати, те, що це про що йшлося. От. Ну, от ще один приклад, це саме сервіс. Інший ресурс, це програма, це програмне забезпечення Google. Воно було запущене у 2017 році фінськими розробниками. І тут бачимо, що аватари, ну, такі от, достатньо, ну, умовні, скажімо так, та, вони спрощені набагато. От, але тим не менше, функціонал цього сервісу приблизно такий самий. І у нас знов таки є можливість, ну, що тут, на що б я хотіла звернути увагу. Віртуальна реальність дає змогу долучити до просто голосу, от, або, ну, невербальну комунікацію. Тобто ми можемо потиснути плечима, ми можемо, і ми бачимо при цьому реакцію решти. Тобто це занурення в безпосередню комунікацію з учасниками, коли ти бачиш реакцію. Якщо я бачу перед собою пласті екран, добре, я бачу мені, і це вже добре, тому що коли, наприклад, я спілкуюся з студентами, я бачу їх багато, і вони всі в мене вміщаються, і я не можу реагувати, розумієте? І як, наприклад, викладач, ну, я відчуваю страшенний дискомфорт, тому що я не можу гнучко реагувати на настрій цієї аудиторії. Якщо ж я бачитиму аудиторію перед собою, звісно, ефективність такої комунікації буде підвищуватися. Більше того, оці нюанси, коли ми можемо потиснути один одному руки, або там але ці програми, вони дають змогу. Тобто навіть якщо ми там в різних куточках, ну, цього віртуального приміщення, то і навіть голос доноситися ніби я от з того боку. Тобто повне відчуття того, що це тут насправді відбувається. Це дає змогу залишити оце почуття команди, почуття консолідації, коли із людьми. Не просто біля комп'ютеру і спілкуєшся з ними, а от ти просто з ними зараз тут. І ти точно знаєш, що вони поряд з тобою, а не пішов хтось там десь, перепрошую, попутно варить борщ або там ще щось робить, да, і ніби він як присутній. Знов-таки, за досвідами студентами, я просто знаю, що вони під'єднуються, а потім, коли завершується пара, то п'ять осіб завистають, вони не можуть вчасно вийти, бо вони вже тут. Тому цей момент ще от саме коли ми бачимо, ніби як наших партнерів, ми можемо бачити їхню реакцію, це теж певним чином надихає і сприяє збереженню от цього командного духу. Ну, перевагами ЗЛУ тут є взаємодія з іншими, ніби як у форматі віч на віч, те, про що тільки що сказала. Ну, розвинений достатньо функціонал для того, щоб щось вирішувати, якісь завдання, як мінімум з візуалізації в спільному просторі. Можливість створювати власні простори, власні сценарії і достатня безпечність всього цього, тому що йдеться про хмари, про хмари, про хмарні сервіси. Враховують, теж є, ну, важливо. Наступний сервіс теж, ну, приблизно такого плану, звісно, є певні відмінності. Називається Engage, це сервіс від компанії HTC Vive, і
гарнітури відповідні, мають безкоштовний доступ до цієї платформи. Значить, там на Вайфпорт, от власне в HTC, в розділі Вайфпорт, можна побачити серед продуктів цю платформу Engage. От, ми бачимо, так само створюються аватари, але вони вже більш схожі на людей, тобто повне тіло. Кожна ім'я, кожен аватар має зверху підпис, щоб часом не сказати, хто є тут, хто. І також можна... я думаю, що я зараз завершу презентацію і спробую все ж таки показати одне відео, тому що воно реально, ну, я вже перескакую, воно реально є круте. І найбільше мені подобається, і мені здається, що найбільший потенціал, хоча наразі найскладніше, мабуть, використати цю платформу, це платформа Spatial. Чому найскладніше? Тому що вона платформа для міксованої реальності, а гарнітури для міксованої реальності є наразі найдорожчі. То якщо ми говоримо про шоломи і контролери, або просто про окуляри віртуальної реальності, вони зараз є такі, що... ну, можна купувати і без доларів спеціальних, то Spatial, да, вони більш-менш доступні, тобто, ну, різна якість, але, ну, скажімо, вони не захмарно коштують. То Spatial передбачає використання окулярів міксованої реальності, HoloLens, і вони є на сьогодні найдорожчими. Ну, дорогими, що компанія навіть дає змогу користуватися, ну, не лише придбати, а й як орендувати, тобто йдеться про оренду, тому що насправді, ну, воно достатньо дороге. От. Але можливості набагато більші. Тобто тут йдеться про те, що в одному просторі можуть взаємодіяти реальні люди і віртуальні аватари. Вона може зараз, і вона може дитина, яка перебуває в віртуальному середовищі. Платформа Spatial наразі є, бачимо, я намисно зробила цей скрінкот. Значить, враховуючи COVID, вони дали змогу використовувати цю платформу безкоштовно. Що це означає? Що якщо, наприклад, в мене є окуляри HoloLens, і я можу створити, скажімо, простір, то я можу запрошувати вже учасників цей простір, можуть іти ну, безкоштовно, і цей простір буде функціонувати також, ну, для мене безкоштовно. Ми бачимо, що просунута версія коштує не набагато, ну, скажімо, багато, 20 доларів. Користувача на місяць. Ну і надзвичайно просунута версія для виробників, для вже, скажімо, серйозних якихось проєктів, це вартість, ну, яка потребує додаткового якогось інструментарію, вартість може обговорюватися. Значить, і тут тепер хотіла сказати, що враховуючи от цей весь потенціал, було створено глобальну ініціативу, започатковано, краще так сказати, глобальну ініціативу VRFIRST, об'єднання, як тут є, власне, вони намагаються підтримати розвиток наукових мереж. Я проведу на реалізацію в лабораторії віртуальної реальності і бачимо, що значить, станом на січень 2020 року їх було започатковано, ну, от, близько 50. Думаю, що може вже і більше. Ну, хоча за півроку, можливо, ще 50. От. І я б хотіла, да, і хотіла уточнити, що Україна, власне, наразі починає використовувати ці технології. Вони з'являються, зокрема, в
в національному університеті, Київському національному університеті, є в Сумському університеті. Вони з'являються ще дуже в бібліотеках. І я вважаю, що бібліотека саме місце лабораторія, тому що тоді не просто якийсь університет або там кафедра матиме змогу працювати з цими технологіями. А це буде дійсно відкрито і демократично для дослідників різних галузей знань, які зможуть кооперуватися і реалізовувати якісь свої певні наукові завдання. В бібліотеках поки що це з'являється в публічних і в бібліотеках закладів вищої освіти. От я знаю, що в бібліотеці було придбано обладнання для віртуальної реальності. Тобто ми вже зрушилися, але важливо не зупинятися і розуміти, що воно досяжне, хоча й виглядає ніби майбутнє.